Бажаю здоров'я, любі друзі. На супутнику Астра, який знаходиться в позиції 5 градусів східної довготи, з'явився новий канал. Канал «Ми Україна». Цей канал молодий. Він зараз віщає замість каналу «Україна-24». Спочатку він почав свою роботу як трансляція на Ютубі. Потім він з'явився в мережі Т2. І ось зараз цей канал уже мовить на супутнику. На частоті 12.073, поляризація горизонтальна, символьна швидкість 30 тисяч, цей канал працює. Але звертаю вашу увагу на те, що цей канал працює в модуляції T2MI, тому ви цей канал зможете прийняти не на усіх супутникових ресиверах, а тільки на тих, які підтримують прийом каналів модуляції T2MI. Зараз я його відсканую. Звертаю увагу на те, що мені не вдалося в автоматичному режимі його відсканувати, і тільки коли я виставив під 4097, мені вдалося відсканувати ці канали, хоча сигнал супутника ресивер бачив. Зараз я відсканую ці канали. Ось воно. Чесно кажучи, не зовсім розумію, чим він суттєво відрізняється від каналу «Україна-24», тому що і логотип «Україна» за шрифтом дуже схожий, і взагалі він дуже схожий на звичайний телемарафонний канал. Тому, якщо ви розумієте суттєву різницю, прохання написати це в коментарях. На цьому все. Якщо відео вам сподобалось, було корисним, просьба, прохання підтримати це відео лайком, коментарем. І якщо ви досі не підписані на мій канал, обов'язково підпишіться для того, щоб бути в курсі усіх новин у сфері супутникового телебачення. Слава Україні!